У Троїцькому кафедральному соборі Дніпра пройшла панахида, приурочена до Дня пам'яті українських журналістів. Пам'ятний день відзначається 2007-го, щороку 3-ї п'ятниці вересня. Дата прив'язана до дня зникнення Георгія Гонгадзе та присвячена всім загиблим і померлим журналістам. Пам'ятні заходи пройшли в Дніпрі та в інших містах області, зокрема в Нікополі, Павлограді, Кривому Розі. Відзначають по-різному. Проводять панахиди в храмах, покладають квіти до могил або меморіальних дошок, або надають допомогу родичам загиблих. Всіх запам'ятавшихся усопших православних християн, місці святі, місці злажні, місці покоїні, от не дуже дуже болість печалі воздихання, всякое совершення содіяно ими, словом или ділом или помещением, что дает человеку любить Бог прости. Я только что в 10 часов утра сегодня состоялось богослужение, заупокойное богослужение, лития о тех людях, которые, исполняя свой профессиональный долг, руководствовались своей совестью, о журналистах. Пам'ятати про тех, кто тоже много років працював, доносив информацию, працював нелегко, важко, інколи в дуже небезпечних умовах.